Доброго мирного дня вам. Сьогодні на вибір буде. Або легендарна, або інші приманки. Завтра якась цікава, незрозуміла подія. Загадкова. Так загадкова була вже. Нічого цікавого. Кариби. Кариби. 4-й рівень. Вже непогано. 4-й рівень, не 3-й рівень. На тим паче не 1-й рівень. Мимо всього, мимо джекпотів, як завжди. Незрозуміла ця подія з Мілфою. Зовсім незрозуміла подія з Мілфою. Немає рідної вудки. Дерево. Дерево майже прокачано, однієї загадкової немає в нас тут на Карибах. Жетони потрібно тоді брати. Наче ця локація в нас була так недавно, а тут вже хто зна скільки у нас. Вона підтягти. Схоже, ця вудка мені в колесі випала. З колеса випадає 3,5 завжди. Така собі якась вудка. І не стає навіть основною. Можливо, не міняти тоді. Зливати дарма тільки. Спробувати залишитися на цій. Суперзаряд якраз легендарний є. На які там взагалі завдання? Жетонів дають багацько сьогодні. І дають Кариби. А в нас Кариби вже з вами є. Кариби є. Поміняти 4 на 5,5%. І то, якщо дадуть. Вимагають
74. 14 зірок, скоріше за все це. 74. Сьогодні знову подія повинна бути швидка, як і вчора. Не легендарно тягаємо сьогодні на бар'єрному. Так, наживку яку? Третю. А великий турнір, а що там у великому? Непотріб. Повний непотріб. Поєдинків немає. З одного боку супер, з іншого боку привикли вже до тієї гедоти поєдинків. Дивна справа в мене на малому відбулося. От відкрилося завдання на Середземному морі. Але при цьому локація закрита. Такого ще ніколи не було. При закритій локації відкривається подія на цю закриту локацію. І немає того безкоштовного квитка на локацію, яка закрита. Перебив. Ну і хай тебе. Незрозуміла абсолютно ситуація з закритим Середземним морем. І Середземне не стало навіть сезонною локацією. Звісно, не буду прокачувати 50 плюс рівень, нехай так і буде на малому. Але ситуація дуже цікава. Спробувати цю подію закрити без суперзаряду. Хоча є суперзаряд, спокійно використається. Зловити цю, забуду за неї. «65», а я вчора не забув виконати завдання. Зараз подія виглядає досить легкою відносно тієї події, там де легендарна, і вимагають з нас рівні 4, 5, 6. Хто не має рівня, той не може і подію закрити. А ця подія більш-менш виглядає для закриття. Але знову ж таки, в кого прокачана приманка? На 3-й легендарній, нагадаю,
тяжкувато буде закрити. Це в нас і човника тут немає. Не хочеться палити більше наживки. Можливо, пощастить. Комбо дуже мале. Як таке мале комбо можна ставити на локацію? А що це в тебе така мала легендарна? Ще й 3 підряд потрібно зловити. Можна в комбо не вписатися. І часу так собі дають. 69. Маловато. Суперник зараз. Так перебивають. Не можна такі малі ловити. Відразу використати суперзаряд тоді. Елітні, мабуть, елітні витягну. 3 наживка. Ось так елітні повинні заходити. 3 наживка. І 2 відразу елітні попадають. Це норма для елітних. А не так як махаєш на 5 наживці, а елітна не попадає. Не кажучи вже за 4 наживку, за 3 наживку. Чому не ловила? Мілфа там. Гадаю так, використаю цей суперзаряд. 15 хвилин, маловато. Маловато часу. Від берега нормально махати, а на дуель піде більше часу, ніж потрібно. Так, ну що? Елітна. 71. Без незвичайних, без елітних. Не дуже працює суперзаряд. Мені здається, задання стоїть 14 зірок. Не 15 зірок, 14 зірок. А можливо, то вже і всі 15 зірок. Але такий якийсь рекорд не дуже великий. Знаю сильний клан. Чомусь не ловить. В нас це дуель, мабуть, вперше так.
з однією приманкою. Дико якось виглядає навіть одна приманка в дуелі. Сімдесят два. 70. 72. Та хоча б так витягти. 14 зірок тут. Елітна, незвичайна. А, в дуелі 14 зірок потрібно, от. Будьте уважні, вимагають в дуелі 14 зірок. Незвичайно не хочу заходити на суперзаряд. 73. Спробувати витягти. Хто зна скільки суперникам серії переб'ю. Потрібно 14 зірок, тому прийдеться 72 і елітна. 71. Незвичайно. Шкода, не можна далі шукати, час втрачається. Кого тільки не зустрічаєш, лови, Сергій, мені не потрібно. Лови. Де воно там? У мене серії немає. Кажуть, коли немає, ніхто не ловить, то це не зараховується в дуелях. Серія все одно переривається. З тобою не зустрічалися в дуелях ще. Помітив вчора у великому турнірі на малому аккаунті. Чомусь зустрічаються суперники своєї країни тільки. Чомусь так. Або то збіг обставин такий. Вчора просто був. Нема 14 зірок. Дивіться, що відбувається. Не хочу 14 зірок. Хоча рекорд вже такий непоганий зайшов. Пробувати іншу наживку. У мене так і час закінчиться. Суперзаряду. Так і не зловлю потрібного. Десь там щось закрилося. А 14 зірок немає.
Тяжкувато без човника. Здається, і локація недавно була. Повинен бути човник, а човника немає. І елітна не йде. На суперзаряд маю на увазі. Сім хвилин у мене залишилось. Це можна ж суперникам серію і не переривати. Дарма. 73. Можна не витягати просто. Пробувати більшу наживку, бо якось рекорд не заходить. 72, 70, 72. 73. Вперто не хоче йти рекорд. 14 зірок. Четверта наживка. Четвертий рівень легендарної. Не хочу. Різниця є на 5-й наживці. Але рекорду ж немає. 74 900. 14 зірок є і повинен бути рекорд. Великий улов є. 3 штуки потрібно. Оце вони дали. 3 штуки потрібно, а вони дадуть без 3 штук. Завжди якусь гедоту як вигадають. Як не одна гедота, так інша якась гедота. Вудки. Мабуть, жетони все-таки буду брати. Жетони 150, а тут. Могли вже і великий пакет дати приманок. Жлоби. Ну, як зрозуміти, вистачить 767 потрібно, 67 ще потрібно, 30, так, повинно вистачити, плюс ще тут, гадаю, вистачить, не обов'язково шукати 14 зірок більше.
не вистачить. Його ж важко буде взяти. Епічна загальна, будь-який тип. Виклик, ще попробую той виклик взяти, як і кажу. 76. Віп гравець, мінімум віп 8 у суперника, мінімум. Ну, вже непогано нападало, але так. Міняти ліцензію з 4 на 5 плюс. Всім спасибі. Вчора за епічну, всім спасибі, хто допомагав. Не хочу витрачати посилювач. Завжди ставлю автоклікер на ПК. І він тягає вже незвичайні навмання. Це ж які монстри повинні бути. Ледь витягнув 74 плюс, а там в когось 76 плюс. Сергій також монстр. В тебе максимальна прокачка, скоріше за все. Рідкісно. На 8 рівень. Буде 9.
Гадаю, забираю останню. Чого і вам бажаю забрати з легкістю останню.